Ось такий цікавий, зроблений вручну тюнінг підсвітки приборки. Вживаємо щеплення, включаємо першу передачу, бачимо розходження наших оборотів від двигуна і від тих, які були б на колесах. Обороти зійшлися, ми повністю відпускаємо щеплення і можемо підгазовувати. Друга передача, все аналогічно. Якщо ми розганяємось, бачимо красивий ефект. І коли гальмуємо, теж красиво. Це додає трохи такого колориту в поїздках, провокує на активнішу трошки їзду, ніж це було би стандартною приборкою.